Час дізнатися про події в краї на цю годину. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Тетяна Пуйко та Наталя Булеця. Доброго дня. Згідно з дорученнями президента щодо вирішення актуальних проблем у регіонах, економічно розвивати кожну область слід з урахуванням її потенціалу. Для нашого краю це безумовно туристична галузь. Завдяки державній підтримці в останні роки на Закарпатті розвинулась широка мережа туристичних об'єктів – від найменших садиб і до великих туристичних комплексів. Незабаром до вже існуючих приєднається заклад, що стане чи не найпотужнішим оздоровчо-відпочивальним центром в області. Слава курортного краю за Закарпаттям закріплена століттями. Кожна держава, яка свого часу володіла срібною землею, будувала на ній свої оздоровниці відпочивальні. Чимало таких зосталось і після Союзу. Щоправда, років 15 незалежна Україна тільки експлуатувала цю спадщину, нічого власного не будуючи. Віднедавна ситуація виправляється. Останні 7-8 років ми бачимо, що дуже потужно почали працювати в цьому напрямку. І при зустрічі з президентом України він цікавився, як працює туристично-оздоровчий комплекс Закарпаття. У нас є гарна динаміка щодо відвідування Закарпаття не тільки громадянами України, але й за меж нашої держави. Дуже багато приїжджає в Закарпаття білорусів, поляків, чехів, словаків, угорців, румунів. І це показує, що дійсно Закарпаття буде туристично-рекреаційним краєм. Розпочатий у 2002-му, за кілька років стане гордістю туристичного Закарпаття санаторний комплекс «Деренівська купель». На площі близько 18 гектарів розташуються лікувальний корпус, бювети, цех із розливу мінеральної води, комплекс басейнів, апартамент, готель, ресторан і головний корпус оздоровниці, виконаний у дусі австро-угорських палаців, що просто зачаровує вишуканістю. Творчий підхід відчувається і до ландшафтного дизайну території. Вкладено багато зусиль і також частину, мусимо розуміти, фінансовий характер. У нас є неповторні зібрані колекції і рис, і вороз, яких немає навіть в Україні. Ну і слід приділити також багато уваги на у нас озерам і форельникам, де у нас запущені різні види риб, де ми їх вирощуємо. Ну і багато іншого. Щодо оздоровчої складової, лікування забезпечуватимуть дві свердловини зі слабомінералізованою та термальною водами. Тут будуть, скажімо так, рекреаційно-реабілітаційні процеси проводяться на внутрішніх органах, а також на рухомо-опорному апараті. Щодо косметичних, значить, у нас два спа-центри, значить, в яких будуть представлятися послуги, скажімо, різних масажів, як сухих, так і мокрих, так і бальнеологічні ванни на основі свердловини термальної 1ДК, тому що це унікальна вода на Закарпатті. Завершені об'єкти комплексу поступово здаватимуть в експлуатацію, а за кілька років Деренівська купель запрацює цілком. Керівники закладу обіцяють, що відпочинок зможуть собі дозволити і люди з середнім рівнем достатку. Спільно ж із оздоровницею «Термал Стар», що за 300 метрів від купелі, комплекси Нижнього Солотвина зможуть одночасно приймати до 1500 відпочивальників. А відтак село на Ужгородщині ризикує стати рекреаційною столицею краю. Служба безпеки України викрила групу нелегалів. Співробітники СБУ затримали двох громадян України, які намагалися переправити нелегальних мігрантів через українсько-словацький кордон. У Воловецькому районі зупинили мікроавтобус із 7 громадянами Афганістану, Іраку та Еритреї. Кермував транспортний засіб місцевий мешканець, котрий планував доправити іноземців до Великоберезнянського району та допомогти їм незаконно перетнути державний кордон поза пунктами пропуску. Тим часом у Львові співробітники СБУ затримали його спільника. Встановили, що чоловік доправив нелегалів власним автомобілем на Закарпаття зі Львівщини. Крім того, спільник переховував ще 8 нелегальних мігрантів і хотів перевести їх до однієї з європейських держав. Наразі двом українцям оголосили про підозру вчинені злочину. Згідно з Кримінальним кодексом, порушникам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з конфіскацією транспортних засобів. 18 серпня виповнюється 70 років із дня десантування у краї таємної розвідгрупи під кодовою назвою «Закарпатці». У ніч з 18 на 19 серпня 1943 року група із 7 людей, очолювана Ференцом Патакі, приземлилася на горі Менчул, що на Хущині. Що вдалося вивідати розвідникам і хто їм допомагав?
Відповіді на ці питання дасть третій відділ, який розшукав очевидців, дослідників та істориків, які з відстані років дають свою оцінку роботи закарпатців. Дивіться третій відділ 18 серпня о 21:00 та повтор програми 19 серпня о 19:20. Керівництво за інтенсивною європейською технологією. В Мукачевському районі працює одна із найпотужніших кролячих ферм в Україні, у якій утримують та відгодовують понад 50 тисяч поголів'я. Розведення кролів – один з найперспективніших та економічно вигідних фермерських занять, підрахували фахівці. Відтак на Закарпатті розроблена обласна програма підтримки розвитку кролівництва. Сьогодні в Україні є лише дві потужні кролячі ферми, хоча попит на продукцію може бути більше. Підприємець Олександр Нем'йо вивчив італійську технологію в сусідній Угорщині. І вже майже 10 років з її схемою вирощує кролів французької селекції. Тільки в нашій області започаткована програма підтримки розвитку кролівництва. Обласна програма. Це підприємство, наприклад, від обласної програми розвитку тваринництва. І, до речі, повинен сказати, кожен, хто буде в цьому напрямку працювати, буде також мати програму, буде учасником цієї програми і буде мати безпосередню підтримку фінансову. У дворових господарствах не мусить бути інтенсивна технологія на такій науковій основі. Може бути технологія попроще, але вона свої результати буде давати. Фермерське господарство Олександра Нем'йо нині утримує майже 1500 маточного поголів'я. Воно щороку дає 7 кролів. За молодняком тут особливо старанний догляд працюючого персоналу та постійний професійний нагляд ветеринарної служби. Кожна клітка, де перебувають тварини, обладнані системою спеціального підігріву, що забезпечує стабільність температурного режиму та оптимальний розвиток тварин. Справа в тому, що на той час, це 2004 рік, галузь була абсолютно не опрацьована. На даний момент потужності, які ми розвили, будуть дозволяти утримувати щоденно 50-55 тисяч голів кроля і здавати в тиждень на забій 3000-3500 голів кроля. Новітня інтенсивна технологія закритого бройлерного типу вирощування кролів потребує і інтенсивної годівлі. Фахівці ферми раціон тварин збалансовують на вміст усіх поживних речовин. Повноцінність та системність годівлі дає змогу тваринам нарощувати прирости живої ваги. За 70, максимум 75 днів кожна з них дає 2,5-3 кілограми дієтичного м'яса. На жаль, Закарпаття цього попиту нема. Якщо за день і за тиждень із супермаркетів Закарпатської області поступають пропозиції 200-300 кролів, то Київ і Київська область сьогодні закуповує в тиждень 9-20 тонн кролів. Важливим у бройлерній технології кролівництва є переробка та підготовка продукції до реалізації. Клиновецьке фермерське господарство має потужний забійний цех, обладнаний сучасним устаткуванням. Економічно, звичайно, вигідно займатися кролівництвом, але для того, щоб досягти максимальної рентабельності і прибутків, потрібно галузь довести до повного циклу, завершити повний цикл. Тобто у нас має бути не тільки переробка, але і власне виготовлення кормів. Для цього ми, звичайно, плануємо запустити комбікормовий цех для власних потреб. Із введенням інтенсивної бройлерної технології у кролівництві області розпочався якісно новий етап. І до культурних подій в краї. Подарунок рідному селу до Дня Незалежності України зробив відомий закарпатський науковець Михайло Тиводар. Завдяки спільній роботі із земляками світ побачила книжка «Історія села Бедевля». Матеріали до видання про малу батьківщину доктор історичних наук збирав з 60-х років 20-го століття. Книга охоплює період від найдавніших часів і до сучасності, написана на основі археологічних, писемних та архівних джерел. З історією Бедевлі на Тячівщині знайомилася Ірина Гармасій. Про те, що село Бедевля існувало в 13-му столітті, наводить докази угорський мовознавець Деже. Колись через центр старого села протікала річка Тересва,
Сучасний ландшафт села сформувався наприкінці 19 століття і майже не змінився. Нині Бадевля тільки розрослася. До неї належать присілки Глиняний, Дубрівка і Руня. Історія села Михайла Тойводара базується на бадевлянських родинах, які належали у давні часи до дрібної шляхти. Окремий розділ присвячений родословній Тойводарів, яких живе в селі понад 250 сімей. Тойводари з Бадевлі вже зустрінете і в сусідніх селах, з Хугрушою, в Тересу, я не кажу вже про Тячого. І, ну, без сумніву, жити подарує не тільки з моєї родини, а з інших родин в Ужгороді. За видання історії гуртом взялися залюбки, бо ж у ній сотні імен земляків, які у різні періоди виборювали незалежність держави за різних формувань та були репресовані. На початку незалежності України вони завжди висловлювали свою позицію відверто, не приховували. Із п'яти студентів, які голодували в Києві, було двоє з села Бадевля. Нам дуже бракувало даної книжки, тому що ми зараз маємо книжку «Історію села Бадевля», де в якійсь мірі відпадуть лишні спори, лишні догадки, лишні домисли. Навколо добрих справ гуртує сільський голова Іван Ріжко, якому громада удруге довірила керівництво. Як завзятий фотограф, він подбав про панорамну світлину села до книги і, щоб зробити її, долав шлях у сусідню Румунію. Про тих, хто не підтримує зв'язок із рідним селом, бадевлянці кажуть, носить його нечиста сила світом, бо жити на чужині, як відомо, незатишно. Про видатного професора земляка відгукуються з гордістю. Дуже талановита людина. Дуже ми захоплювалися його розповіддю, коли він читав нам лекції. Тишина була дуже сильна в аудиторії, ми всі його дуже уважно слухали. Успіхи своїх земляків Михайло Тойводар бачить у праці, а тому гордий за покоління, яке прагне майбутнього. Цим бадевлянці завжди відзначалися доброю працею. Думаю, що вони і ця настирливість, і своєрідний менталітет бадевлянців, такий гордовитий, такий трохи задиркуватий, він дасть можливість Бадевлі процвітати в майбутньому. Пісок як інструмент мистецтва. Молода закарпатська художниця Юлія Миронова – одна з небагатьох в Україні, хто займається сенд-артом. Її роботи вже знайшли своїх прихильників на Закарпатті. Майже за рік художниця створила з десяток різних анімацій з піску. Останню роботу під назвою «Пасічник» бачила і наша Мирослава Куруц. Студентку Закарпатського художнього інституту Юлію Миронову знають на Закарпатті, адже дівчині вдається відобразити на піску те, що зазвичай художники малюють на полотні. Сенд-артом, себто пісковим мистецтвом, Юлія займається близько року, хоча хист до малювання дівчина відчувала завжди. Останнім поштовхом до занять сенд-арту стало навчання у виші. Запорука успіху в піску і в будь-якому виді мистецтва – це база. Композиція, світлотінь, об'єми, всі академічні знання, вони свідомо чи підсвідомо вказують дорогу до розвитку. Допоміг і коледж, який... коледж імені Артелі і Закарпатський художній інститут. Донедавна картини з піску створювались на звичайному склі. Зараз ужгородська художниця із задоволенням малює свої роботи на спеціальному обладнанні з підсвіткою. Саме тут з'явилася остання анімація на піску під назвою «Пасічник». Це був подарунок на юбілей. Людина, яка все життя займається пасікою, пчолами, медом. Ну, історія була саме про це. Це був, якби... Ну, не завжди в сюжеті вгадується якась буквальність, але це було від квітки і бджоли до створення. Ну, вже, ну, я думаю, що хто захоче, той побачить. Серед робіт Юлії є чимало портретів, історій кохання та анімацій, які присвячені рідним людям. Те, що роботи тимчасові, художницю не засмучує, адже для неї важливий сам процес. Багато хто питає, як це, ти намалювала картинку і зразу її витираєш. Ну, тобі не шкода, а для мене мистецтво в той момент, коли воно створене вже, коли виникла ідея навіть, воно вже самодостатнє. А коли воно змінюється, ну, це мій підхід до мистецтва найбільше. Участь у будь-яких талант-шоу дівчину не цікавить, адже майстром Юлія поки що себе не вважає. Кожна анімація близька серцю.
Утім, свої творіння художниця не вважає досконалими. Досягнення, вони не мають бути досконалими, так якщо вони будуть досконалими, то не захочеться рухатись далі. Мені подобається рухатись далі. Юлія чи не єдина в області, хто створює картини з піску. Своїм вмінням вона не проти поділитися із іншими. В майбутньому прагне передати свої знання тим, хто бажає вивчити цей вид образотворчого мистецтва. Стільки, скільки я знаю, все це я б хотіла передати, але мені здається, що я ще не настільки багато знаю, щоб бути наставником. Такий, ну, не те, що бар'єр. Я думаю, що мені треба ще більше навчитися, щоб вже можна було ділитися. Незабаром художниця планує реалізувати новий творчий проект. Під музичним супроводом «Закарпатка» створюватиме сюжети, що триватимуть 1,5 години. Ужгородці вже смакують медом. З самого ранку фестиваль «Ярмарок Медовий Спас» приймає гостей в обласному центрі. Такий фест відбувається втретє. Ярмарок розмістився на набережній Незалежності, починаючи від лінгвістичної гімназії. Навідалася на фестиваль наш журналіст Галина Ярцева. Вітаю, студія. Отже, ми знаходимося в епіцентрі подій на фестивалі «Медовий Спас», який в Ужгороді триватиме протягом 3 днів. Як сказав голова Асоціації пасічників Закарпаття Володимир Ляк, на цьому фестивалі представлено більше 20 пасічників. Крім цього, є і родзинка – це пасічниця з міста Кіровоград. Вона привезла традиційний для їхнього регіону мед соняху. Ну, а наші пасічники представили наші меди. Це лісковий, високогірний, липовий та багато-багато інших. Пропоную послухати пряму мову. Самому треба бути трошки ознайомленим із пасікою. Я ось працюю з чоловіком на пасіці. Я вже знаю, який мед, коли качається, що цвіте в той період літом. Так що можу розповісти особливості меду, які є для желудка, хорошо, щоб усвоювався, ну, для серця, що полезно. І щоб він був цього року, а не того року. Ну, щоб хороша інформація була, де більше мікроелементів, де більше вітамінів, що повинні розповідати. Ну, і хотілося б також гречаною мед, дуже хотілося. Ну, на мій погляд, він не такий солодкий, як ті інші, ті дуже солодкі. А він і дуже хороший для людей такого віку, тому що він впливає дуже активно, позитивно на серцеву систему. Я так, знаєте, я знаю, який я хочу, наприклад, квітковий чи липовий, чи такий, і хочу, щоб він був такий, знаєте, не кристалізований, а оцей, і беру. І він у мене дуже довго зберігається і хорошо, я так на цілу зиму запасаюся таким медом. Ну і мені залишається закликати усіх закарпатців відвідати фестиваль «Медовий Спас», який триватиме ще 3 дні до неділі. І він традиційно розмістився на набережній Незалежності, починаючи від першої школи лінгвістичної гімназії. Студія. Дякуємо Галині Ярцевій. Продовжуємо смакувати медом та стежити за розвитком подій на ярмарку. Подробиці вже у вечірньому випуску. Ось і все на цю годину. Побачимося вже за кілька годин в ефірі.